Привіт, мої юні кулінари! Сьогодні знову з вами я, ваша Ліза, та ми будемо готувати. Я дуже сподіваюся, що ваш карантин проходить корисно, тому сьогодні ми будемо готувати мій улюблений та корисний рецепт. Інгредієнти, котрі мені знадобляться, дуже-дуже прості, та я сподіваюся, що буде у кожного з вас вдома. Яйця, вівсяні пластівці, кориця, кунжут, 2 банани та шоколад. Почнемо. Але перед тим, як готувати, всі помийте ручки. Я вже помила. Так, спочатку нам треба почистити 2 банани. Після того, як ми їх почистимо, нам треба буде їх розім'яти. Пам'ятаєте, як в нашому першому рецепті на карантині ми з вами м'яли наші банани? Ось, і нам потрібно буде зробити те ж саме. Так, я вже свої банани майже розім'яла, подивіться. Що будемо робити наступне? Потім нам треба додати вівсяні пластівці. Я додаю зараз 1 стакан, і ми подивимось, чи потрібно нам буде ще. Перемішуємо все. Мені здається, що одного буде достатньо. Але зараз подивимось. Так, я вирішила додати ще 1 столову ложку пластівців, щоб було ідеально. Тому 1 стакан і плюс 1 столова ложка вам буде достатньо. Так, все гарненько перемішуємо. Зараз на цьому кроці я додаю корицю за смаком. Хто любить, хай додає, хто ні, будь ласка, це ваше право. Та трошки кунжуту. Перемішуємо. Я насправді дуже вже сумую за всіма вами, бачите, вже пісні співаю навіть, тому вже не дочекаюсь, коли ми з вами зустрінемось. Так, все, я вже гарненько все перемішала. Тепер у нас йде шоколад. Дивіться, я хочу сказати, що вам не обов'язково брати шоколад, бо я завжди готую це печиво з журавлиною або з курагою, або з іншими якимись сухофруктами. Шоколад – це не обов'язково, але якщо ви хочете такий досить ситний, мабуть, навіть як сніданок, чи ситне печиво і солоденьке, тому можете додати шоколад. В мене чорний, 74% какао, тому він буде не дуже солодкий, і мені здається, з бананом це буде дуже-дуже смачно. До речі, пишіть мені, будь ласка, який смак обрали ви. Чи це журавлина, чи шоколад, чи, може, кокосова стружка. Пишіть, пишіть, я буду дуже-дуже рада побачити всі ваші коментарі. Їмо шоколад. Та перемішуємо. Що вийшло в мене? Хочу вам також сказати. Я думаю, що зараз в нас час корисної їжі. Бо якщо ми будемо місяць, сиджучи вдома, їсти щось не дуже-дуже корисне, то, я думаю, це буде не дуже гарно для нашого здоров'я. Тому я пропоную зробити нашу кулінарію корисною, і під час карантину ми будемо готувати корисні з вами страви. Я пам'ятаю, що того разу ми робили з вами шоколадні цукерки, це трошки, щоб побалувати нас, але будемо намагатися готувати з вами корисні та не менш смачні страви. І так, що ми далі робимо з нашим печивом? Після того, як в нас вже є потрібна суміш, ми будемо викладувати їх на пергамент. Гарне шоколадне печиво в мене вийшло, дивіться. 6 штук великих, досить великих. Ось такі великі вони. Будемо їх класти в нашу духовку. Перед тим, як класти наше печиво в духовку, її треба розігріти заздалегідь до 180 градусів. І запікати ми будемо 12-15 хвилин. Яка смакота! Тільки подивіться!